Голову Укрспецзему заарештували на 2 місяці. Такий запобіжний захід для нього вибрав Голосіївський райсуд столиці. Аналогічне рішення судді ухвалили і щодо його поплічника з Державного земельного агентства України, сказано на сайті прокуратури Києва. Водночас обидва мають право вийти під заставу. Це 2 мільйони 350 тисяч гривень на кожного. Чиновників підозрюють у хабарництві. За даними слідства, вони отримали 100 тисяч доларів за надання 2 земельних ділянок на Київщині.